ОБСЄ вже заявили, що вибори президента України відбулися чесно і організовано. Правоохоронці ж звітують, що масових порушень не було. І хоч у громадянській мережі «Опора» дещо зафіксували, але значно менше, ніж 2014-го. Подробиці далі в репортажі. Перший тур президентських виборів в Україні відбувся чесно і був добре організований, заявляють у Євросоюзі із посиланням на ОБСЄ. А відсутність російських спостерігачів не ставить під сумнів легітимність роботи всієї місії. Шкода, що конфлікт призвів до ситуації, коли Україна змушена призупинити втілення зобов'язання ОБСЄ щодо іншої країни. Це були конкурентні вибори та була забезпечена можливість голосувати за того кандидата, якого обирав громадянин. Вибори в Україні моніторила понад 1000 міжнародних спостерігачів із ОБСЄ, НАТО, Європарламенту та ПАРЄ. Їх приємно вразила висока явка і засмутила велика кількість технічних кандидатів. Спостерігачі вказали також на підкуп виборців та використання адмінресурсу. Але на загальний результат голосування це, переконані, суттєво не вплинуло. Те, що я бачив, це був вільний вибір вільних людей. Українці продемонстрували свою прихильність до демократичних і євроатлантичних цінностей. Я бачив ентузіазм громадян різного віку. Міжнародні спостерігачі лишаються в Україні і на другий тур. Сподіваються, він теж відбудеться без порушень і чекають між кандидатами теледебатів. Їхні вітчизняні колеги з громадянської мережі «Опора» тим часом порівнюють ці вибори із попередніми. Порушень нарахували менше, ніж 2014-го. Найпоширеніші – фотографування бюлетенів. А українцям, які у другому турі голосуватимуть не за місцем реєстрації, нагадують, виборчу адресу знову треба змінювати. Громадяни вже зараз можуть запастися довідками, квитками, супутніми документами. І в перший же ж день оголошення повторного голосування звернутися до відділу ведення, тому що, очевидно, буде криза, черги і знову проблеми, які ми спостерігали в останній день. Найдисциплінованіше голосували на Черкащині. На Дніпропетровщині навпаки, поліцейським сумувати не довелося. Отримали понад десяток анонімних дзвінків про замінування виборчих дільниць. Більшість повідомлень, як з'ясувалося згодом, надійшла із території Росії. На Чернігівщині було в буквальному сенсі гаряче, там підпалили кабінку, а в Сумах виборець намагався з'їсти бюлетень. На старій карті буде просто один протокол, а так буде оголовка. Отдай. Що? Кіберполіція виявила 4 протоколи, які члени дільниць заповнили передчасно, ще не порахувавши усіх голосів. А на Донеччині правоохоронці знайшли підроблені бюлетені із галочками за одного з кандидатів. Є ще багато роботи. Це направлення бюлетнів з окружних виборчих комісій до Центральної виборчої комісії, супроводження, забезпечення безпеки. Тетяна Наконечна, Оксана Михайлова, Ольга Чайкота, Наталя Жуковська. Факти ICTV.